підприємцям, пану Ярославу та його колезі Богдану, практично одночасно прийшли попередження від Львівгазу. Якщо до 27 травня вони власним коштом не облаштують лічильники приладом передачі даних, блакитне паливо їм просто відімкнуть. Цей додаток до того лічильника чи заміна за лічильник коштує біля 7 тисяч. Це серйозна, як для мене, сума. І я не розумію, чому газопостачальна організація, яка багата організація, не встановлює за свій рахунок таких приладів. Адже ми їдемо на автозаправочну станцію чи газозаправочну станцію без своїх лічильників. Там видають. В чим суть? Я в цьому вбачаю, як не що інше, як тиск на бізнес. Та я відмовлюся від газу. Мені це легше. Тим більше, що вони лічильник встановлюють, який має трудозатрати, дві гайки відкрутити і закрутити, за 500 гривень. Послугами ПАТ «Львівгазу» на Львівщині користуються 17 тисяч юридичних осіб. Наразі встановили такі прилади лише близько 150 підприємців. Люди налаштовані рішуче. І ми зараз збираємося підприємці і хочемо якось ті питання юридично вирішувати. Можливо, прийдеться брати додаткові сили, маси і якісь протести організовувати, щоб добитися справедливості. Ліцензію на виготовлення самого приладу має лише одна компанія на усю Україну – «Радмиртех». За словами представників «Львівгазу», він допоможе фіксувати щоденні показники споживання. Пристрій передачі даних ТКБ, який предназначений для того, щоб показники лічильників, які обліковує газ-лічильник, передавалися в автоматичному режимі на сервер, і далі ми зводили баланс по всіх споживачах Львівської області. У Львівгазі стверджують, усе законно. Апелюють до кодексу газорозподільних систем, який прийняла НКРЕ ще у 2015 році. Згідно нього, підприємці зобов'язані облаштувати приладами обліку свої лічильники. На сьогоднішній день ми дали друге попередження. Коли вже друге попередження прийшло, ми вже вказали, що ми будемо припиняти подачу газу, якщо не буде відповідно встановлені ці пристрої передачі даних. Це ми також робимо не по своїй волі, є в кодексі глава 10, розділ 3, де чітко прописано, що ми маємо право це зробити. Натомість експерти радять не поспішати із висновками. Кодекс містить безліч юридичних прогалин. Відтак люди мають право обирати. Дійсно, даною постановою передбачена можливість відключення. Але разом з тим, і це треба, власне, донести кожному комерційному споживачу, що у випадку невстановлення є можливість здавати, передавати дані щодобово, самостійно. Тому немає права відключити. Та газопостачальники все ж попереджають. Підприємці мають звернутися до Львівгазу до 27 травня. Інакше відімкнення будуть неминучі. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини.